Піша проща спільноти матерів молитви Закарпаття проводиться уже 11-й рік поспіль та збирає чимало вірян. Цьогоріч захід приурочений до 70-ї річниці смерті священномученика Теодора Ромжі. У молитві люди йшли 3 кілометри – від центру села Лавки до села Лохово. Ми йшли слідами від села Лавки до села Лохово. У селі Лавки була остання церква, яку блажений священномученик Теодор Ромжа посвятив перед своєю смертю, а в селі Лохово він відслужив свою останню земну божественну літургію. І якраз цією дорогою ми тут звершуємо молитву матерів. Греко-католики з усього Закарпаття пройшлися цим символічним маршрутом. Я дуже радий, що так багато людей зійшло, за основному матері молитви, але прийшли інші. І це є дуже важливо, цей час, який ми живемо, щоб ми послухали серйозно слова Богородиці, яка закликувала у Фатимі 100 років тому про молитву за мир у світі. Спочатку виконали молитву спільноти матерів. Отець Василь каже, так матері моляться цілий рік. Випрямляти їхні гріхи, загнуздувати впертість і непокірність, утримувати їх від прагнення до суєти і легковажності. Відтак відбулася архієрейська божественна літургія. Після неї урочисто відновили посвяту непорочному серцю Матері Божої греко-католицької єпархії. Мої діти відчувають молитву, тому що молитва мами облака пробиває. Ці матері в молитві за тих, які ніхто не молиться, діточок, і за сім'ї, і за тих, які там, може, на них бомби падуть, які дійсно мають неспокій, що деколи сльоза прийде, що як їм важко, але я думаю, що з Богом і нашими молитвами все буде легко. Я ходжу на молитву матерів постійно у своїй церкві, де я живу. Мені, наприклад, на душі легше, коли я прийду, я походила і я прийду додому, мені спокійно. Ми чувствуємо, що ця молитва допомагає всім, за кого ми молимося. І ми молимося також до блаженного священномученого Теодора, нашого заступника на небі, бо він посвятив нашу єпархію при честі Діви Марії. Блажений священномученик Теодор Ромжа до приходу радянської влади на Закарпатті був греко-католицьким єпископом, який не хотів зраджувати принципам своєї церкви, через що і загинув мученицькою смертю. Загинув він мученицькою смертю у 1947 році. Дійсності вся історія нам підводить до того, що його смерть була заподіяна через самого Сталіна і через Хрущова, які організовували цей атентат на нього. Вірники поважають та моляться блаженому священномученику Теодору Ромжі. Кажуть, він їхній захисник.